Тяжелий зимний сезон, согласись. Дуже тяжко. Але я тобі скажу, що ми, ну, чесно, гідно з нього зробили. Я, знаєш, зараз аналізуюся, мені здається, що гідно. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому матчі заключного туру зимового сезону Street Football Challenge Київ. Favbet Team проти FK Saints. Це ключовий поєдинок у боротьбі за срібні медалі в рамках дивізіону Urban. Перед цим поєдинком команди мають рівну кількість балів, але більш детально про ситуацію в турнірній таблиці ми ще поговоримо. А тим часом давайте до складів будемо переходити. Перший фол у нас з боку Favbet Team. Отож, номінальні господарі у біло-синіх кольорах Favbet Team. Голкіпер номер 23 Євген Бондар, польові футболісти 14-й Павло Єфимець, 7-й Мурат Абакаров, 6-й Андрій Борисов, 5-й Артем Бородін, 13-й Павло Власенко, 6-й Микита Дмитрулін, 10-й Роман Мамчур, 8-й Володимир Небір, 11-й Владислав Тітов та 9-й Євген Чередніченко. FK Saints сьогодні у жовтих футболках і склад команди виглядає таким чином. Сергій Храбан, перший номер, голкіпер. У нас тим часом і пауза виникає у грі, пов'язана з ушкодженням одного із футболістів Favbet Team. Так, поки що залишає межі поля Мурат Абакаров, і необхідна йому медична допомога уже за межами поля. Отож, продовжуємо зі складом FK Saints. Голкіпер, перший номер, Сергій Храбан. Польові гравці, 8-й Юрій Бритвін, 11-й Сергій Міщук, 7-й Дмитро Мельник, 2-й Дмитро Проскура, 9-й Віталій П'ятаєв, 17-й Володимир Расюк та без номера Денис Расюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз уже у нас і перший гол відбувається. З центру поля наважується на удар Володимир Небір. І Храбан, здавалося, вірив у те, що м'яч летить повз ворота. Хоча насправді він міг дістатися до м'яча і, звісно, зараз хапається за обличчя, за голову. Сергій Храбан, розуміючи, що підводить він свою команду не без помилки. У цьому епізоді вдається Favbet забити. Швидкий гол уже на 3-й хвилині, і будемо сподіватися, що це тільки привідкриє нашу гру, яка і без того обіцяє бути надзвичайно гарячою. Отож, стосовно ситуації у турнірній таблиці, перед стартом сьогоднішнього ігрового дня, в принципі, переможець цієї пари Favbet Team FK Saints –
міг би претендувати навіть на чемпіонський титул, але, щоправда, вже відомо, що поєдинок за участю благодійного фонду Юрія Василишина та Sales R не відбудеться. Там технічна перемога на користь благодійного фонду Юрія Василишина, і таким чином благодійний фонд набирає 22 очки і стає недосяжним ні для Saints, ні для Favbet Team. У цих команд по 18 балів, і нічия у цьому матчі, можна сказати, срібному поєдинку, облаштовує саме Saints, оскільки у святих різниця забитих та пропущених плюс 27, у Favbet Team лише плюс 13. Тобто у випадку нічиї в очному протистоянні в команд буде по 19 балів, і святі випередять суперника завдяки кращій різниці забитих та пропущених. А тому Favbet необхідно грати виключно на перемогу. І перший крок до цього команда зробила уже на третій хвилині. Зараз момент виникає у Сергія Міщука. Міщук у ближньому бою не переграє Євгена Бондара. Favbet Team досить тривалий час очолював турнірну таблицю у дивізіоні «Урбан». Довгий час команда йшла взагалі без втрат, без поразок. Але дві поразки все ж таки трапилися. І з командою перша від прямого конкурента, від благодійного фонду Юрія Василишина. А в нас тим часом гол у відповідь забиває Денис Расюк. На п'ятій хвилині доволі таки швидко вдається Saints відігратися. Отож, стосовно поразок Favbet Team, так, перша з них була зафіксована в очному поєдинку із благодійним фондом Юрія Василишина. Матч, який завершився ледь не масовою бійкою, дуже неприємний епізод. Тут ще один фол, друге порушення правил у Favbet Team. Ну і крім того, даруйте, не другий, а вже третій фол у Favbet Team, хоча команди зовсім мало часу зіграли у цьому протистоянні. Так от, крім того, Дмитро Старц за підсумками тієї бійки отримав тривалу дискваліфікацію до кінця цього сезону. Він уже не став якимось помічником для Favbet Team. А от ще одна поразка трапилася не так давно, в останньому поєдинку. Два тижні тому Favbet Team поступився з рахунком 2-4 своєму супернику UFS Old Boys. А тим часом Пятаєв забиває з передачі Міщука. І 2-1 стає рахунок уже на користь Saints. Дуже швидко вдається святим перевернути хід цього поєдинку на свою користь. Отож, 2-1 на користь Saints. І завершуючи розмову про втрати Favbet Team, так, команда поступилася UFS Old Boys, і саме та поразка насправді стала ключовою у чемпіонському питанні, оскільки навіть невдача в очному поєдинку із благодійним фондом Юрія Василишина все одно залишала Favbet Team фаворитом у чемпіонській гонці, принаймні за втраченими балами, оскільки у благодійного фонду теж була одна поразка, і крім того ще й нічия була зафіксована в одному із поєдинків за участю благодійного фонду. Тобто Favbet Team залишалося просто виграти той поєдинок проти UFS Old Boys і виграти сьогодні у ФК Saints для того, щоб завоювати чемпіонський титул. Але все ж таки не вдалося цього зробити. І зважаючи на те, що благодійний фонд здобув технічну перемогу над Sales R, матч, який сьогодні, на жаль, не відбудеться, це означає, що тепер максимум на срібло може претендувати Favbet, хоча за такого рахунку 1-2 на користь Saints взагалі Favbet може залишитися тільки з бронзою. Ось так команда, яка дуже довгий час була головним претендентом на чемпіонство, скотилася, принаймні може скотитися, аж на третю сходинку і в підсумку фінішувати тільки із медалями бронзового ґатунку. А що ж до Saints, то святі останні три свої поєдинки виграли, причому в останніх двох із них команда забила по 12 голів. Так, це було ще у лютому місяці, досить таки тривалою була пауза для Saints.
в рамках нашого турніру. Але зараз команда у всеозброєнні підходить до звітного протистояння. Звісно, що було б значно приємніше боротися за чемпіонський титул, але для цього Saints, звісно, необхідно було не тільки перемагати Фавбет-тім у звітному протистоянні, а й очікувати на осічку благодійного фонду Юрія Василишина у протистоянні із Sales R. А тим часом забиває Бородін, і рахунок стає 2-2. У нашому матчі досить таки швидко у нас розвертаються події. У цьому матчі розгортаються такі перипетії, які налаштовують на те, що цей поєдинок може навіть стати окрасою всього сезону у дивізіоні «Урбан». Тільки 8,5 хвилин зіграли команди, а вже 2-2. Крім того, нагадаю, що у Фавбет-тім ще 3 порушення правил. І команді все-таки обережніше потрібно проводити заключні хвилини першого тайму. Але, знову ж таки, нічия облаштовує у сьогоднішньому поєдинку саме Saints. Звісно, на нічию ніхто грати не буде. Але в будь-якому разі Фавбет-тім потрібно забивати ще, аби фінішувати хоча б на другій позиції. А власне, зважаючи на технічну перемогу благодійного фонду Юрія Василишина над Sales R, саме цей поєдинок у нас і закриє програму всього сезону в дивізіоні «Урбан». Інших поєдинків в рамках заключного туру у цьому дивізіоні сьогодні не відбудеться. Бородін. Храбан вкидає точно на Дениса Расюка. Расюк сам пробиває, м'яч летить над поперечиною. Команда вже подолала екватор у першому таймі. 2-2, нагадаю, у протистоянні Фавбет та ФК Saints. Обидві команди вже встигли відчути у цьому матчі смак лідерства у рахунку. Денис Расюк розіграє аут на своїй половині поля. У Дениса Расюка сьогодні теж доволі таки важливий матч у контексті боротьби за звання найкращого бомбардира. Причому Денис Расюк може стати найкращим голеадором серед усіх дивізіонів. У нього 16 забитих м'ячів, він з відривом найкращий не тільки в дивізіоні «Урбан», а й загалом у зимовому сезоні «Стріт Футбол Челендж Київ». Ну і, власне, 16 у нього було до старту сьогоднішнього поєдинку. Сьогодні Расюк уже один гол забив, тобто у нього вже 17. Абакаров розіграв кутовий. Бондар. Борисов. Невдала передача. Розвертається з м'ячем у цьому епізоді гравець Фавбет. Небезпечний момент. Храбан рятує після виходу віч-навіч. Павло Власенко
мав момент. А крім того, ще відкладений фол у пасиві Saints. Для них це перший фол. У них все-таки ситуація з порушеннями правил не настільки критична, як у Фавбет. А тут Міщук фолить. І от, власне, відразу ж і другий фол. Майже 13 хвилин команди вже зіграли у першому таймі. Дещо заспокоїлися обидва колективи після того ураганного початку зустрічі, коли було забито 4 голи за стартові 9 хвилин. Абакаров виконує простріл, Храбен грає на виході вдало. Абакаров втрачає м'яч, Бритвін чисто у нього відбирає. І зараз контратака, Мельник виконує удар, Бондар на місці. Удар не сильний, тож без особливих проблем Бондару вдалося врятувати. Міщук підключає Мельника, Мельник з гострого кута пробиває. Тут уже Бондар не впорався із начебто не таким уже й складним ударом, але в підсумку рахунок стає 3-2 на користь Saints. 14-та хвилина, Сергій Міщук віддає другу результативну передачу за сьогодні, а Дмитро Мельник відзначається першим голом. Отож, святі знову попереду. Ще раз повторюся, ФК Saints у цьому матчі влаштує і нічия. А тому від Фавбет Тім зараз варто очікувати, звісно, не гри, а банк, оскільки до завершення поєдинку ще дуже багато залишається часу, але потрібно намагатися хоча б зрівняти рахунок ще до перерви. Тим більше для цього час є і моменти виникають біля воріт Сергія Храбана. Зараз прихопив відверто руками Микита Дмитрулін свого суперника. І жовта картка буде. Четвертий фол у пасиві Фавбет. А перше попередження отримує саме шостий номер у складі Фавбет Тім Микита Дмитрулін. Чотири-два за фолами у нас. Дмитрулін. Передача п'ятою не проходить на Власенка. Бритвін. Передача на Міщука. Бритвін. З-під захисника пробиває Бритвін. І Бондар вирішив не фіксувати м'яч у руках. На кутовий м'яч переводить голкіпер Saints. А, даруйте, голкіпер Фавбет, звісно ж. А в атаці святі залишаються. Кутовий невдало було розіграно зусиллями Мельника та Бритвіна. Чотири з половиною хвилини залишається до завершення першого тайму. 2-3. Saints лідирує у цьому матчі. Міщук невдало прокинув м'яч собі на хіт, а тут не вдалося зіграти Денису Расюку на випередження. Власенко вперед виконує пас. М'яч не доходить до партнера. Міщук. Міщук в ближній пробиває. І не влучає Сергій Міщук, автор двох результативних передач у сьогоднішньому матчі. А закидання вперед у виконанні Романа Мамчура. Передача не вдала, а тут Міщук чіпляється на чужій половині поля. Міщук не проходить на нього пас. Ще одне закидання у напрямку Міщука. На випередження вдається зіграти футболістам Фавбет, але Saints продовжуватиме свою атаку. Не було фолу з боку Чередніченка, а могли розраховувати уже на п'ятий фол у суперників футболісти Saints. Бритвін. Бритвін помиляється, а зараз уже Фавбет намагався організувати свою контратаку. Невдало. І тепер вихід 2-1. Мельник. Мельник не зумів зупинити м'яч після, здавалося би, елементарної передачі Міщука. І ось такий вкрай перспективний вихід. 2-1. Запороли святі насправді. Мамчур
М'яч виходить за межі поля саме від 10-го номера Фавбет. Бондар вперед вкидає. Расюк чудово грає на випередження. Расюк сам пробиває. А в нього гармата, дай Боже, в чому уже встигли пересвідчитися футболісти Фавбет. Бритвін, удар по воротах, Чередніченко. Здається, саме він заблокував цей удар. Чередніченко. Небір. Помиляється у цьому епізоді Володимир. І зараз 2 в 0. Вихід. Небір втратив рівновагу. І Мельник. Як не забиває Мельник. Фантастичний просто момент. Можна було би вже й четвертий забивати. Абакаров, Мамчур. Ніхто не відгукується на простріл від Мамчура. Тут ціла серія рикошетів. І все обійшлося. На щастя для футболістів Saints. Остання хвилина чистого часу розпочинається у першому таймі. Небір зіграв на Мамчура. Не вдалося підключити ще й Бородіна у центрі. А в цій ситуації до кінця супроводжував свого суперника Володимир Расюк, але Бородін не припустився помилки. Чудово він поставив спину і не дозволив дістатися до м'яча опоненту. Міщук. Передача на Мельника. Мельник не зупиняє м'яч у чужому штрафному. І зараз останні секунди вже тривають. Денис Расюк за межі поля переводить. Аут на користь Фавбет. Чи вдасться номінальним господарям хоча б зрівняти рахунок? Їх, власне, і нічия не влаштує у цьому матчі, але це хоча б щось. Храбан. А зараз помилка яка. Мамчур забиває. Мамчур за 10 секунд до кінця тайму рахунок стає рівним. 3-3. Все ж таки Мамчур підчатував помилку у дуже простій ситуації. Просто наступив на м'яч лідер ФК Saints. Денис Расюк подарував його супернику. І далі, звісно ж, не варто звинувачувати голкіпера Сергія Храбана, що він пропустив поміж ніг, уже з дуже близької відстані. Його розстрілював суперник. І на цьому все. Отож, поки що нічия після першого раунду протистояння Фавбет Тім та ФК Saints. Кумзик, шо?
Трьох чи до чотирьох. А що, гості прийде? Руслан, ти що робиш? Руслан, знаєш, міняємо, капітан просить, ти не? Он маленький, кстати. Но меньше размера. Смотри, посмотри, положи рядом. Красный больше, видишь? Ну, это пятерка? Нет, это тоже четверок. Ты что? Так вон, возьмите и нет. Это тоже. Нет, покажи, пусть свой пилот. Если не пилот, то это четверок. А это тройка? Это четверок, а это не точно. Починається другий тайм у поєдинку Favbet Team та FK Saints. Нічия 3-3. Бойова нічия за підсумками першого тайму у складі Favbet. Забивали Володимир Небір, Артем Бородін та Роман Мамчур. А у складі святих по голу записали на свій рахунок Денис Расюк, Віталій П'ятаєв та Дмитро Мельник. Нічия 3-3. Результат, який в цілому влаштовує Saints. Як я вже й говорив, це поєдинок за срібло у дивізіоні «Урбан» з огляду на те, що благодійний фонд Юрія Василишина уже недосяжний для обох конкурентів, для «Favbet» та команди «Saints». Недосяжний у зв'язку із своєю технічною перемогою, яку команда уже здобула сьогодні над «Sales R». Благодійний фонд – чемпіон. А от хто буде другим, хто третім? А зараз саме і з'ясовують «Favbet» та FK Saints. Поки що станом на цю хвилину саме Saints знаходяться на другій позиції, а Favbet перебуває на третій бронзовій сходинці. Нічия все ж таки на користь саме Saints, оскільки при рівній кількості балів, при нічиї в особистій зустрічі дещо краще є різниця забитих та пропущених саме у команди, яка сьогодні виступає у жовтих футболках. А зараз є момент у П'ятаєва. П'ятаєв віддає на Бритвіна. Удар по воротах і Бритвін. Бритвін забиває четвертий для Saints. А власне цей епізод був дуже схожим до того, який трапився наприкінці першого тайму. Там Денис Расюк наступив на м'яч і просто подарував гол Мамчуру. А тут Бородін. Саме він в схожій ситуації втратив м'яч на рівному місці, наступивши на нього, після чого П'ятаєв підібрав, віддав на Бритвіна, а той уже переправив м'яч у сітку на 22-й хвилині. Святі знову виходять уперед. І знову відзначаємо, що Favbet необхідно забивати щонайменше двічі. Бритвін встигає проштовхнути м'яч на П'ятаєва. П'ятаєв в один дотик прострілював на дальню стіку, але Бритвін не встигає замкнути цю передачу. А зрештою, після такого собі срібного поєдинку у дивізіоні «Урбан» в рамках сьогоднішнього ігрового дня, далі на нас із вами чекає срібний матч уже у дивізіоні «Сілвер». Зокрема, мова йдеться про протистояння «Кривбас Медіа» та «ФК Козаки». Цей поєдинок розпочнеться відразу по завершенню цього двобою. А крім того, нагадую про необхідність лайків та підписки на YouTube-канал «Street Football Challenge Київ». Крім того, також хотілося б вам нагадати, любі друзі, що кілька днів тому на нашому каналі вийшов
Уже другий випуск рубрики «Будь всередині гри». У цій рубриці ми із організатором турніру Русланом Катранчуком підбили підсумки зимового сезону, пройшлися по усіх дивізіонах, хто нас найбільше здивував, хто дещо розчарував, якщо можна так сказати. Ну і, звісно, хотілося б, аби ви насолодилися цим контентом. Не забувайте про лайки, не забувайте про коментарі, усі ці максимально важливі штуки для Ютуба, для просування відео. І, звісно ж, нам хотілося б почути від вас зворотній зв'язок, зворотній фідбек стосовно того, як ви оцінюєте зимовий сезон Street Football Challenge Київ. А крім того, хотілося б також проанонсувати, що незабаром на нашому каналі з'явиться ще декілька відео. Один випуск про курйозні моменти зимового сезону та загалом смішні епізоди Street Football Challenge Київ, які були зафіксовані останнім часом, які змусили нас із вами посміхнутися у цей доволі складний час. А також незабаром вийде і дебютне інтерв'ю із дуже цікавим гостем. Не буду розкривати таємницею, із ким саме. Це, власне, буде для вас стимулом підписатися на YouTube-канал Street Football Challenge Київ і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наших нових випусків, наших онлайн-трансляцій. Таким чином ви також будете тримати руку на пульсі нашого турніру, стежите за усім найцікавішим, що відбувається на полях Street Football Challenge Київ. Тим часом порушення правил з боку Фавбет. У другому таймі вже нічия за фолами. 1-1. Денис Расюк біля м'яча. Расюк пробиває він, але влучає у єдиного футболіста, який стояв у стінці. Це Артем Бородін. Бородін. Іграть не вийшов. А тут Манчур правила порушує. Другий фол у пасиві Фавбет. Два один у нас за фолами. Денис Расюк закидає у напрямку Міщука. Міщук. Важко було навіть з технічної точки зору зупинити м'яч, який летів на доволі незручній висоті. Ще один аут на користь Фавбет. Абакаров назад повертає на голкіпера, на Бондара. Бондар знаходить Дмитруліна. Міщук. Расюк. Невдала передача. Ну що ж, час спливає. А рахунок у нашому матчі 4-3 на користь ФК Сейнтс. 12 хвилин ще залишається у Фавбет для того, щоб не просто відігратися, а й вирвати перемогу. Оскільки саме перемога може дозволити Фавбет обійти Сейнтс. І ось, власне, перший гол, який дозволяє хоча б зрівняти рахунок, Мурад Абакаров. Він знову робить рахунок рівним у нашій зустрічі. 4-4 на 29-й хвилині.
Отож, перший крок на шляху до омріяної перемоги та срібних нагород дивізіону «Урбан». А вдалося здійснити фавбет, але зараз ФК «Сейнс» атакує. Расюк, друга спроба. Расюк не зумів все ж таки влучити у площину. Там йому заважав пробити якісніше Павло Власенко. Але черговий вбивчий момент для головного претендента на здобування найкращого бомбардира дивізіону «Урбан» і загалом зимового сезону серед усіх дивізіонів «Стріт Футбол Челендж Київ». Расюк на позиції останнього захисника перебував, його ледь не обікрав. Третій номер у складі «Фавбет» – Міщук. Аут буде на користь команди у жовтих футболках. Расюк. Мельник повертає на Міщука. Міщук – ризикований пас, і він не проходить. Можливість для швидкої атаки. Власенко до останнього тут бореться. І так, все ж таки фіксується фол. Третє порушення правил у пасиві «Фавбет». Отож, гра відновлюється із Сергієм Храбаном. На щастя, усе гаразд. Я такий не зможу. Дуже приємно, що інтрига у нас зберігається до останнього. Розпочинається заключна чверть ігрового часу. Рахунок рівний 4-4. Результати Київ, ще раз повторюся, влаштовує святих. А у нас тим часом ще один фол. От, власне, і четверте порушення правил у «Фавбет». Чотири фоли було у номінальних господарів і за підсумками першого тайму. А зараз пробуває Расюк зі штрафного у ближній. На місці Бондар. До кінця бореться Власенко, але Расюк все ж таки виборює м'яч для команди, після чого Міщук спіймав на протиході свого партнера. Аут буде на користь «Сейнс». У попередньому епізоді, здається, просто перевищили ліміт стосовно введення м'яча за бокової лінії футболісти «Фавбет». Або ж неправильно, а виконав аут Мамчур. Бритвін. Мельник. Мельник у центр. Міщук уже біля протилежного флангу, біля бокової лінії, наздоганяє м'яч. Расюк. Міщук. Міщук заробляє аут для своєї команди. Мельник. Удар у падінні через себе. І все ж таки забирає м'яч до рук Бондар. Там насправді Бритвін і сам міг зазнати ушкодження. І тут, до речі, Расюк м'яч втрачає. Небезпечний епізод. Але встигає Расюк накрити Андрія Борисова. Можна грати. Удар відбувається. Храбан спокійно забирає м'яч до рук. Закидання у напрямку Бритвіна. Удар відбувається. Удар точний у площину, але удар, який не став серйозною проблемою для голкіпера. П'ятаєв. П'ятаєв віддає на Бритвіна. І Бритвін оформлює дубль. І знову «Сейнс» попереду. Рахунок 5-4 стає. На 33-й хвилині Юрій Бритвін.
оформлює дубль. А Віталій П'ятаєв оформлює дубль із асистів. Загалом саме Віталій П'ятаєв, до речі, стає найрезультативнішим футболістом, принаймні станом на цю хвилину. У складі обох команд у нього один гол та дві результативні передачі. І знову фавбет необхідно забивати щонайменше двічі. А для цього залишається занадто мало часу – 6,5 хвилин. Расюк вперед закидає м'яч. Зараз момент у П'ятаєва. П'ятаєв не зумів обіграти Небіра. Не було там фолу. Расюк перехоплює передачу Бородіна. Расюк набирає швидкість. Расюк! Расюк! І встигає таки наздогнати його Бородін. А в останню мить заблокував він удар від суперника. Якщо вдасться Сейнтс забити шостий гол, я особисто вже не сумніваюся у тому, що срібні медалі не віддадуть своєму супернику гравці у жовтих футболках. За рахунку 4-5 ще певні шанси залишаються. А зараз пауза у грі, тайм-аут бере команда у жовтих футболках. Повертаються команди після тайм-ауту. 4-5. Такий рахунок у протистоянні Favbet Team та FK Saints. Лобовий матч за срібні медалі дивізіону «Урбан». І зовсім мало часу залишається у Favbet. Небір. Не проходить його довга передача у напрямку Чередніченка. Проскура зіграв на П'ятаєва. П'ятаєв на Проскуру. Проскура пробиває, але заважав йому завдати прицільного удару Микита Дмитрулін. Передача проходить на Чередніченка. Той дотепно п'ятою намагався зіграти у центр, але явно не встигав підтримати цю комбінацію Павло Єфимець. Проскура. Володимир Расюк задалеко м'яч від себе відпустив, але таки відборовся до кінця. Щоправда, далі вже Артем Бородін опинився першим на м'ячі у центральному колі. Ще раз нагадаю, для глядачів нашої онлайн-трансляції уже за декілька хвилин нас із вами очікує ще один вогняний матч заключного туру зимового сезону. У дивізіоні «Сілвер» за медалі будуть змагатися «Кривбас Медіа» та ФК «Козаки». Небір зіграв на Мамчура. Мамчур припускається елементарної помилки, даруючи м'яч супернику, але Бородін чудово грає у захисті. Бородін вважає, що проти нього фолив Володимир Расюк, але арбітр в підсумку призначає стандарт на користь команди у жовтих футболках. Небір. А Володимир Расюк наздоганяє м'яч у межах поля, віддає у центр на П'ятаєва. П'ятаєв. Кутовий має бути, так. Постелився у підкаті Чередніченко і завадив пробити.
Арасюк. Зіграв на Пятаєва. І невдалий пас у напрямку Володимира Расюка. Три хвилини надії залишається для Favbet Team. Два голи необхідно забивати, якщо команда більше не пропустить, звісно ж. Завдання досить складне. Але поки що з розряду все ж таки можливого. Особливо, якщо вже найближчим часом вдасться забити хоча б один гол. Можна тільки уявити, наскільки гарячими будуть останні хвилини, якщо зараз у цій миттєвості на 38-й хвилині вдасться забити білосинім. Але в атаці продовжує залишатися Сейнтс. В принципі, Святі досить непогано контролюють свого суперника. Більше вони атакують, звісно ж. Більше моментів створюють. Favbet, навіть поступаючись у рахунку, не в змозі переламати хід зустрічі, не в змозі перехопити ініціативу і спробувати затиснути суперника на його половині поля. На контратаки продовжують розраховувати номінальні господарі. Можливо, зараз Бондар уже на чужу половину поля підключається, як п'ятий польовий. Потрібно ризикувати, потрібно ва-банк йти. Тут помилка, Володимир Расюк. Ворота порожні, рахунок стає 6-4. І, в принципі, Святі уже можуть починати приймати вітання зі здобуттям срібних медалей. Оскільки тепер уже тричі необхідно забувати Favbet, а грати залишається буквально якихось секунд 90. Півтори хвилини. Зараз з протилежного флангу все ж таки потрібно буде виконати кутовий футболістам Saints. Отож, цей гол після помилки Євгена Бондара, напевно, вже позбавляє нас будь-якої інтриги. Остання хвилина чистого часу розпочалася. Продовжує атакувати колектив Святих. Падіння. Без фолу, вважає арбітр, хоча мені здалося якраз навпаки. М'яч не виходить за межі поля. Тільки зараз він полишає межі поля від Мурада Абакарова. Аут на користь Святих. Дуже впевнено контролюють перебіг подій на полі футболісти Сейнтс. Тут, до речі, аут неправильно виконав Денис Расюк. А ось, власне, ще один гол, який вдається забити. Мамчур відзначається з передачі Небора. У Мамчура дубль. У Володимира Небора. Володимира Небора гол та асист у сьогоднішньому матчі, але цього все одно замало. Рахунок 5-6. 30 секунд ще залишається. Можливо, вже і банальна розконцентрація далася в знаки і дозволила Favbet хоча б один гол відіграти. Бритвін п'ятою, зайвий пас. Там було значно перспективніше скинути, напевно, під удар саме Мельнику. А тут порушення правил. Другий фол у пасиві Saints. І от, власне, остання атака. Бондар. Не зовсім точний пас. І після чого від Микити Дмитруліна м'яч виходить за межі поля. А закидання уперед. Дмитрулін скидає на голкіпера. І все. На цьому матч завершено. Отож, ФК Saints здобуває перемогу з рахунком 5 над Favbet Team. І таким чином саме Saints фінішує другим у дивізіоні Urban, а Favbet Team змушений задовольнятися тільки бронзовими медалями. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Субтитры сделал DimaTorzok
покажи. Подними очі. 19. А можете, можете подати, подати, подати. А, это была? Так, это была.